Ми всім дякуємо. На сьогодні наша програма скінчилася. Віталій, завтра... дозволите буквально... Шановні колеги, я спробую повторити Максима Миколайовича. Він зазвичай наприкінці буса говорить, так, три слайди, три позиції. Я буду без слайдів. Позиція перша. Ми дуже знаємо, уже багато знаємо, завдяки Олексію Едуардовичу, про інформовану згоду. Ми дуже знаємо, як відбиватися і розказувати, що ми були праві і так далі. Але я прошу вас одне запам'ятати. У нашій практиці, у наших діях, у наших словах завжди є щось, за що можна і потрібно вибачитись перед пацієнтом чи родичами. Незалежно від того, правильно ми зробили чи неправильно. І навіть якщо ми все зробили чи не зробили, щоб пацієнт або став набагато гірше, або взагалі покинув цей світ, то подальші перемови, розмови досить часто закінчуються після банального вибачення. Вибачте, так трапилось, ми зробили те, що могли, так іноді буває, десь ми можемо бути винуваті. 90% усіх отаких розмов закінчується на звичайному вибаченні. Тому, колеги, трапилась проблема, всі папери є, але ми знімаємо корону і просто банально вибачаємося. Це пункт перший. Із власної практики кажу. Вибачте, пункт другий. Мені дуже хочеться розказати одну історію за 10 секунд. Наш колега-травматолог працездатного віку у 40 років переїхав до Штатів, получив ліцензію, працював добре. І в один прекрасний момент до нього приходить пацієнт, який прооперований іншими колегами, там вже в Штатах, але якось не так. Що зробив наш колега Одісіт? Ну, як зазвичай, хто так лечить, хто так строїть? Що зробила асоціація ортопедів-травматологів Штатів? Ну, місцевий осередок. Сприйняли інформацію, окей, добре. Лікар, вірніше, лікарня асоціація виплатила відшкодування пацієнтові, але далі збори асоціації, поведінка лікаря визнана не деонтологічною, виключили з асоціації, позбавили ліцензії, ну а далі ніякої медичної практики, нічого. Чесно кажучи, я просто знаю, що у нас в країні є фраза чудова «анестезіолог, анестезіолог, анестезіолог», і я хочу, щоб це було насправді так. Ну і саме головне, я хочу сказати дякую Андрію Миколайовичу за те, що створили цей конгрес судинного доступу, тому що він не просто конгрес судинного доступу, це можливість переговорити за всі плюси, за всі мінуси, за всі, в тому числі юридичні аспекти, того, що ми робимо кожного дня, і кожного дня ми можемо спіткнутися на цьому. Тому, Андрій Миколайович, вам окремо дякую. Ну і мені здається, що ми всі сьогодні провели чудовий, яскравий, плідний день. І з великим задоволенням я запрошую вас на завтра, на продовження судинного конгресу, на педіатричну практику, на цільоорієнтовану терапію. І, зазвичай, ультразвуки з Лілією Скользькою. Все екселент, тому прошу завтра.